Всім привіт! Такі іграшки! Сьогодні у нас огляд героїв з Робокару Полі, так? Так. Хто в тебе є? Покажи. Полі. Це Полі. А це? Це Бакі, так? Так. Жовтий. Жовтий Бакі, а оранжевий Марк. Це Хелі. А це Лай. Це Рой. А це Ембер. Це Ембер. Ембер. І хто там? Покажи мені. Хто там? Це Марк, так? Так. Що в Хелі є? Носки. Носки і ручки. Тут ручки виймаються. Хелі, хто в нас? Машинка чи хто? Кіпопов. Гелікоптер. Так. Давай. Ручки так вийнялися. Це так було. Вони тут складаються. Ручки. Всередину. Що тут? Ножки в нас. Ножки розсуваються. І складається. І складаються ножки, так? Пропелер крутиться. Юх! Бакі в нас трансформується в машинку, так? Евакуатор він. Він евакуатор. Він так міг складатись. Отак. Ой, це не так, мама. Ручки йому витягнути? Ні. І ножки повернути, щоб він став машиною. Так. Машиною можна навпаки, щоб він став. Ой, чи ви хочете, щоб він став машиною? Так. Щоб він став машиною. Він зараз на ножках. Хай стрічку в мене буде своє. Я буду його відкривати. Я їм закривати якось буду. Тягай, Полі. Це в нього з ручками. Ручки так рухаються. Він має оточок такий взяти і літати. Може літати? Літати, спускати ручки. Бігати мені. Папа, дивися. Вона всіх ліпує, так? Так. І вона має що в наборі? Чемоданчик лікаря. І там щось викручувати. Вогнегасник. Видивися. Там видивися. Це набір Ембер. Ручки. А це зубки витягати. Це зубки витягати? Так. А в кого вона зубки витягає? У машинок. Ні. Угу. І можна щось в ручку дати. А можна дати ніки? Чекай, будь. Це
якості виконує бути. А ви дивися, я мені так тим. Це мої тати матись. Дай мені ще щось. Ні, нехай ти моється. Добре. Стой то. Сумішка. Ембер спішить на допомогу. А тепер складіть Ембер як машинку. Оточок зробити. Хай оточок зробити. Па, не захпаюсь. Ну, і воно зламалось. Все, тебе хай літочок. Так. Так, тепер відкриваємо. Вай! Я сама його відкрию. Все добре. Воп! Я хочу скласти машинку. Да, зараз ми його складемо в машинку. Подивимося. Ножки в нього. Ей, ти... Ходять. Ручки. Оленіво. Покажи його ручки з боку. Кого там Ліза витягнула вже? Хто-то у нас останній, як його звати. А що Марк робить? Ліз. Ага, він їх так піднімає. Подивися. А подивися. Він мій. Добре, складай Марка. Кран. А Марк хто? Машинка. Просто машинка? А це пожежна машинка, так? А Лізі хто б найбільше подобається з мультипу? Хелі? Їх трьох? Їх трьох? Угу. Як його звати? Бакі, Ембер і Хелі, так? Ти любиш? Ей, ти зловила! Ліза вже почала бавитись цікавою грою, як Бакі рятує Ембер. Піднімає. Так.
Ага, оце логічно. Дивись. Па-па! Підписуйтесь на канал Лізи і ставте пальчик догори.